7 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Фросяник. Доброго ранку. Тиші на Донбасі немає. Вночі противник обстріляв позиції об'єднаних сил біля Пісків. Поранений український військовий. А вдень російські окупанти накривали вогнем околиці Зайцевого з мінометів і гранатометів. Один армієць загинув, ще один зазнав осколкових поранень. За минулу добу бойовики 7 разів порушили режим припинення вогню. Нашим захисникам довелося відкривати вогонь у відповідь. Про черговий зрив домовленостей штаб об'єднаних сил повідомив ОБСЄ. Прихильники Сергія Стерненка, якого вчора ув'язнили на 7 років, вийшли з протестом на Банкову. Близько 1000 людей зібралися під офісом президента, намагалися прорватися до будівлі, але поліція перекрила прохід спецтехнікою і живим кордоном. Сталися сутички, мітингувальники штовхали правоохоронців, жбурляли в них снігом, запускали фаєри і застосовували газові балончики. Постраждали майже 30 силовиків. Затримали 27 активістів, згодом їх відпустили, повідомили в МВС. Розійшлися мітингарі опівночі, захід пообіцяли відновити в суботу безстроково. Нагадаю, Сергія Стерненка визнали винним у викраденні та катуванні депутата з Одещини, представника проросійської партії «Родіна» Сергія Щербича. Крім цього, проти Стерненка розслідують ще 3 справи. Через убивство у 2018 році, побиття начальника поліції Одещини в 2017 та за підозрою у покриванні наркоторгівлі в Одесі. Сьогодні в Україні стартує вакцинація. Найпершими щепитимуть медиків, які працюють із хворими на коронавірус. Імунізація буде не публічною і провадитимуть її мобільні бригади. Як відомо, напередодні до Києва прибула перша партія протиковідної сироватки – 500 000 доз індійського препарату Covishield. Його виготовляють на потужностях і за ліцензію британсько-шведської компанії AstraZeneca. Днями цю вакцину МОЗ офіційно зареєстрував в Україні із позначкою для екстреного медичного застосування. Це означає, що препарат досі не пройшов фінального етапу дослідження, але дозволений до використання в умовах світової пандемії. За графіком, нова партія вакцини прибуватиме до України що 10 днів. Щеплення мають робити не пізніше, ніж наступного дня після прибуття препаратів. Вже з аеропорту Бориспіль вона доставлена на склад «Укрпромпостач», який і на цьому складі проходить вхідний контроль. Після завершення вхідного контролю, згідно з розподілом Міністерства охорони здоров'я, партія вакцини буде розфасована для кожної з областей нашої країни. Разом з вакциною буде доставлені шприци для ін'єкцій і бокси безпечної утилізації шприців. Першими сироватку отримують Київ та область, Чернігів, Черкащина, Житомир та Вінниця. Кількість пунктів щеплення поступово збільшуватимуть. Весь процес логістики від вивезення зі складу виробника до розвантаження на центральний склад МОЗ здійснюється з дотриманням всіх необхідних стандартів перевезення такого роду виробів. Тобто умови температурного зберігання, транспортування, вивантаження були дотримані повністю. Імунізація проти ковіду є добровільною і безоплатною, нагадують у Мінохорони здоров'я, і відбуватиметься 5 етапами. Спершу вакцинуватимуть медиків, мешканців будинків опіки, військових на Донбасі та літніх людей із тяжкими хронічними захворюваннями. Вакцинація буде відбуватись на першому етапі на одній платформі, тобто тільки мобільними бригадами. З другого етапу розпочинаються дві платформи – це мобільні бригади і пункти щеплення. І мобільні бригади, і пункти щеплення будуть оплачуватись Національною службою здоров'я України в рамках окремого пакету в програмі медичних гарантій. Українці від 18 до 60 років зможуть зробити щеплення вже на 5-му етапі. Записатися на вакцинацію можна буде через інтернет та контакт-центр МОЗу. Щодо щеплень, вестимуть суворий облік, усі дані вноситимуть у єдину електронну систему. Анастасія Старовойть, новини, телеканал Інтер. В Україні понад 4 тисячі нових заражень, 153 людини померли від ускладнень. Ушпиталили напередодні 1200 хворих. Найбільше інфікувань на Прикарпатті та Буковині. А ось у світі за попередній день виявили понад 370 тисяч нових заражень коронавірусом. Найбільше випадків у США, Бразилії та Франції. Загалом за час пандемії зафіксували 112 мільйонів хворих на ковід. Вилікувалися майже 88 мільйонів. Померли 2,5 мільйони людей.
В Україні відсьогодні встановлено нові карантинні зони. До червоної потрапили Івано-Франківська і Чернівецька області, де епідемічна ситуація найскладніша. Там закривають заклади громадського харчування, обмежують рух міжміського транспорту. Від п'ятниці на Івано-Франківщині заборонять брати і висаджувати пасажирів під час залізничних, авіаційних і автомобільних перевезень. У помаранчевій зоні опинилися 7 регіонів: Вінниччина, Житомирщина, Донеччина, Закарпаття, Запоріжжя, Луганщина і Тернопільщина. Київ та решта областей потрапили до жовтої зони. День, коли життя повернеться до звичного ритму. 21 червня у Великій Британії планують скасувати всі карантинні обмеження. Із локдауну Україна виходитиме поступово. Що відкриватимуть першочергово та чому науковці радять не поспішати, розповість наша британська кореспондентка Світлана Чернецька. Перші обмеження в Англії скасують уже за 2 тижні. Розпочнуть із відкриття шкіл. Останні 2 місяці все навчання було лише онлайн. Серед епідемічних нововведень – масове тестування школярів та учителів. Дітям необхідна освіта, соціальна взаємодія та контакт. Але, як ми знаємо, щойно відкривають школи, зростає швидкість інфікувань серед населення. Саме тому не потрібно квапитися зі скасуванням обмежень. Раніше уряд вже припускався помилок, тож сподіваюся, що цього разу він зробив висновки. І справді, одномоментного виходу з локдауну не буде. Заборони скасовуватимуть поступово. Зокрема, магазини, перукарні та спортзали відкриють лише 12 квітня. А ресторани, музеї, кінотеатри та готелі – всередині травня. Якщо все йтиме за планом, то 21 червня ми перейдемо до останнього кроку і попрощаємося з рештою обмежень. Відновимо масштабні події, як от футбольні матчі. Знову дозволимо велелюдні весілля, відкриємо нічні клуби. Однак повернення до звичного життя стане можливим, якщо не з'являться ще загрозливіші мутації вірусу, а вакцинація населення відбуватиметься за графіком. А от позбутися коронавірусу назавжди навряд чи вдасться. Нам доведеться жити з цією хворобою, але, на щастя, у нас є вакцини. З'являється дедалі більше методів лікування, тож ми боротимемося із цим вірусом, як і з грипом. Нікому не подобається сезони грипу, але ми живемо з ним. Робимо щеплення проти нього та підтримуємо людей, які його підхопили. І навряд чи ми назавжди попрощаємося із масками. Наймовірніше, наступної зими їх знову доведеться носити в громадських місцях. Світлана Чернецька, Юрій Романюк. Новини. Британське бюро телеканалу «Інтер». До 60 тисяч євро штрафу за відмову від вакцинації. В іспанській автономії Галісія розробляють законопроект щодо покарання за відсутність протиковідного щеплення. Найбільший штраф сплатять інфіковані, які свого часу відмовилися вакцинуватися і нині становлять загрозу для здоров'я інших людей. За відсутність щеплення без важких наслідків каратимуть до 3 тисяч євро. Якщо законопроект ухвалять, Галісія стане першим регіоном Іспанії, де імунізацію зроблять обов'язковою для всіх. Тест на ковід за допомогою смартфона. Французькі науковці розробили датчик, який виявляє коронавірус, а результат виводить на мобільний. Користувач має сам зробити мазок у носі і покласти смужку на пристрій. Він містить білки, які реагують на так звані шпичаки коронавірусу. Сенсор під'єднується до телефона і за 10 хвилин результат на екрані. У 90% випадків він збігається із даними ПЦР-тестів. Такий тест можна буде використовувати не лише для виявлення ковіду. Його можна пристосувати до будь-якого біоматеріалу. Для цього ми повинні лише змінити білок-рецептор на датчику. Хмарочос Варсо Тауер у Варшаві став найвищим у ЄС. Споруду ще будують, але вона вже сягнула 310 метрів заввишки. У майбутньому на останніх поверхах облаштують оглядові майданчики, а також бари і ресторани. Загалом приміщення віддадуть під офіси. Здати в експлуатацію хмарочос планують наступного року. Нині перелік найвищих будівель Європи очолює лондонський Шард. Споруда лише на метр поступається варшавському гіганту. Том і Джері повертаються. Вони стали героями повнометражного фільму. У світовий прокат стрічка вийде вже у п'ятницю. Цього разу комедні баталії запеклих ворогів розгортаються у нью-йоркському готелі напередодні розкішного весілля. Мультперсонажі можуть не лише зірвати свято, а й наробити лиха реальним героям картини. Том і Джері на екранах і в серцях глядачів уже 80 років. За всю історію мультсеріал здобув 7 статуеток Оскар. Поки що це все. Наступний випуск вийде о 8:00. Тоді побачимося. До зустрічі.